Пан Станіслав – підприємець. Послугами центру надання адміністративних послуг користується часто, говорить чоловік. Цього разу прийшов, щоб зареєструвати права власності на земельну ділянку. Дуже задоволений роботою, великий прогрес, тому що, скажімо, подібну процедуру вже проходив. Це на протязі 5 років було. Тобто 7 кругів ада, пекло, але зараз 20 хвилин і все. А пані Ольга послугами ЦНАПу користується вперше. Отримує довідку про склад сім'ї. До цього подібними питаннями займався чоловік, говорить жінка. Швидко, дуже так приємно було. Не знаю, мені сподобалось. Хотіла б, щоб всі наші органи так працювали. Третій рік поспіль Дніпропетровщина займає перше місце в Україні з цифрової трансформації. Загальний рейтинг – понад 90%, говорить заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Ми відкрили ЦНАПи 89 ЦНАПів 86 наших громадах, тобто завершили формування мережі. Ми запровадили дуже багато якісних сервісів для того, щоб покращити доступ громадян до цифрових послуг. Ми підвищили рівень кіберзахисту нашого центру обробки даних. Головне досягнення 2023 року – проєкт «Я – ветеран», який зародився на Дніпропетровщині та шириться Україною, говорить заступниця директора департаменту цифрової трансформації Дніпропетровської облдержадміністрації. Кожного дня до ЦНАПів області за послугою «Я – ветеран» звертаються більше 70 людей. Кожного дня. Наразі маємо вже більше 13 тисяч наданих послуг і більше 15 тисяч консультацій. Зокрема, матеріальна допомога – це пільги та субсидії, соціальна підтримка, набуття статусів і консультації. Під час війни важливо розвивати ЦНАП, адже це місце, куди щодня приходять люди, говорять працівники. Це місце, в якому людина прийшла і отримала повний комплекс послуг. Тобто людина прийшла, отримала довідку про склад родини, тут же подала документи на зміну розрахункових рахунків. Дуже багато зараз у нас ще є відновлення, тобто люди реєструють пошкоджене і зруйноване майно через ЦНАПи. Минулоріч ЦНАПи Дніпропетровщини надали понад 1 мільйон послуг. Найпопулярніші, кажуть працівники, реєстрація місця проживання, отримання пільг і субсидій. Антоніна Чайко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».